Тетяна Драчук 15 квітня народила донечку, яку назвали Вікторією. У Хмельницькому міському перинатальному центрі батькам дівчинки вже видали бебі-бокс. Ми в інтернеті просто подивилися, сюди попали, нас тут дівчатка запитали, чи бебі-бокс, чи гроші. Ні, ми вирішили бебі-бокс. Нам дуже сподобався всередині наповнювання, тому що по цінах ми його не скупимо самі. Є пілюнки, дуже багато різних видів, є теплі, є такі чуть-чуть легшечки. Є в нас комбінезони, йдуть вже на весну і, здається, на зиму вони йдуть. Дуже багато косметики дитячої. Ми дивилися, дійсно, дуже гарні бодіки, і такі маленькі, і бішечки, і ще більше. Те, що нам треба для першої дитинки. У 2024-му вартість бебі-боксу і його наповнення змінилися. Загалом він містить майже 90 найменувань. Є 4 набори підгузків, різні пелюшки, теплий одяг, засоби гігієни. Дар'я напередодні народила другу дитину. Дівчинку. Тож разом з чоловіком вирішили обрати грошову компенсацію. Розмір відшкодування становить 7689 гривень. Бебі-бокс, я ж кажу, він класний. Нам він, просто він нам не потрібний і все. Вирішили набрати того, що залишилось багато речей. Так само той самий і плєдік. Докупити менше треба було, чим було в тому бебі-боксі. У нас не було з першого дитини, у нас різниця 9 років. Мені за другі роди дуже все сподобалося. То і хоча важкі роди були, але лікар зробив своє. Лікар, відношення персоналу. Пакунки малюка в міському перинатальному центрі отримують з управління праці та соціального захисту населення. За 3 місяці в медичному закладі прийняли 425 пологів. В одній із зал для комфорту породіль оновили обладнання. Це ми отримали нове крісло. Ці жінки народжують на цьому кріслі. Воно дуже зручне, піднімається спинка, тут піднімається. Жінки задоволені. Бебі-бокси чи грошову компенсацію обирають самі батьки новонароджених малюків. Подати заяву на відшкодування можна в ЦНАПі або онлайн на порталі «Дія». 20-30 бебі-боксів беруть в місяць. Повторно народжуючи, як правило, не беруть їх, бо в них вже є речі. Якщо жінка не бере бебі-бокс, їй видають уже соцслужби картку приватбанку і ту суму перечисляють на карточку. Багато чоловіків військових з ними присутніх, відпускають їх, довідки ми даємо військові частини. Війна війною, а українців має бути багато. На сьогодні у перинатальному центрі є 145 бебі-боксів. Якщо пологів буде більше, їх додатково доставлять у медичний заклад. Ірина Аріон, Павло Романюк, новини міста.